І промінь оптимізму ми бачимо, коли дивимося відео того, як українські пілоти тренуються на F-16, його оприлюднив Володимир Зеленський. Давайте і ми побачимо. Наш досвід бойових дій дійсно важко переоцінити. Але все ж таки це дуже стисла програма. На мою думку, найбільшим стимулом для нас тут є не наш досвід, а мотивація повернутися і продовжувати воювати. F-16 – це суперкласний літак з точки зору пілота. Не хотілося б наговорювати на наші міги, але F-16 безумовно більш маневрені. Таке враження, що літак спонукає тебе керувати ним більш агресивно. Спочатку, як ми тільки знайомилися з цією системою, вона нам здавалося незрозумілою і нереальною до інтегрування в Україні. Але зараз я розумію, що це дуже спрощує роботу, економить час. Це дійсно варте того, щоб ми просувалися вперед. Якщо ми хочемо розвиватися як країна, як структура в повітряних силах, ми повинні черпати цей досвід в різних країнах, які вже давно переступили цей етап.